заснували у 1997 році. До мене приїхали Шевчук покійний, Анатолій Васильович Бойко, Віталій Петрович. І я їй пропонували сформувати або поучаствувати кооператив. Ми це согласилися, все. Тут було таке, не типа поле, бур'яни, там куча вода була, засипали ще піском тут, не намивали, а насипали землю, пісок, то все договорялися, завозили сюди. Це завозили Шевчук покійний і Бойко Віталій Петрович теж це всю землю. А за рахунок яких коштів? Вначалі за рахунок своїх коштів вони це завозили і то. Вами трьома прийнято рішення побудувати кооператив? Так, да, було трьома рішення побудувати кооператив. Побудували, підписали договори. Бойко, Шевчук між собою, я був свідителем, підписався у рівних долях. І за те, що вони тут навозили пісок, землю тут все намивали, вони на цьому строїли свої комерційні забудови, комерційні, там, так як послали СТО, то красне здання, то все було підписано в договорі в цьому. Потім я ще підписував два письма. Одне письмо було, так як я знав, начальника райвідділу. Треба було підписати письмо, щоб йти на голову адміністрації. І підписав це письмо, поїхав до Хрещука Євгенія Федоровича, підписав він письмо. Потім ще одне письмо підписував у замміністра МВД Мєнікова Володимира. Теж письмо, щоб на інженерній мережі там зекономити гроші. Там він підписав письмо і не платили податку на інженерні мережі міста. Там, по-моєму, на Птуху було письмо підписане. І теж на то время ми зекономили де-то близько 100 тисяч гривень по тому курсу. Потім ще підписував Бойко Віталій Петрович письмо у зам голови СБУ, теж письмо, теж то все. Ну так, для цього було для працівників МВД там і СБУ, то теж давали міста там. Що сьогодні відбувається в кооперативі і хто намагається його захопити? Ну, хто-то хоче, яка-то вказівка йде, хоче відібрати тут або землю, або власть, тут непонятно все. Тут є такий Семенюк і є Прутки. Ну, це вже їх вже то. За ним вони відбирали кооператив по Маяковського 5 їздом, де вже в тому домі не живши, а тут Прутки не живши в цьому, він намагався відібрати там. По-моєму, 6 або 5 під'їздів, є поліклініка, яка то магазин, все там захватити, то я лично був. Потім ще кооператив був на Оболоні, який вони хотіли теж відібрати. Це вже почало відбуватися, по-моєму, з 2013, по-моєму, рік. Та де-то так вже. І то почали вони крутити, тут ворушити, збирають гроші на суди, все з людей там. А скільки людей їх підтримує? Та там які-то єдиниці. Тут те, щоб багато їх підтримали, то тут єдиниці є. От собралася їх там група своя. І от це все колошматить вже. Це 13-8, вже років 6, це все. Ну, члени кооперативу тут нема, тут є асоційовані члени кооперативу. Тут же є доля, внесена вас, як член кооперативу, це є доля, є і пайовий внесок, і цей, як він, пайовий. І пайовий, і вступний внесок. Два внески, туди вже йде член кооператива. А так йде асоційований член кооперативу. Тут проплачували на дороги все, скидалося все на це все. Красне здання і СТО це строїлося за лічні гроші Шевчука і Бойка. Та як Тіпля займалися предпринимательством, Бойко займався предпринимательством, продавав свою макаронну фабрику і вложив гроші сюди. Семенюк, так? Да? Да. Семенюк і Прутки. І Прутки. От як ви думаєте, вони діють від чогось імені? Чи от, хто їм керує? Чи це власний інститут? Думаю, хто-то зверху, де-то, що то є зверху, де-то, що вони з себе, ще хто-то де-то підтримує їх, це по-любому. Ну, а як так. Ви думаєте, хто? Є така у нас Мєліхова Тетяна Іванна теж давала запроси по кооперативу по нашому, і ми до неї зверталися, вона ніяких помощі, нічого, дуже місяць у нас пройшов, ми їздили до неї, вона ніяких, навіть маючи тут два гаража, один на чоловіка, один на дочку, в неї стоїть, в неї два гаража тут є, і помощі ніякої. Ну, якщо людина ж повинна бути заінтересована, якщо тут хтось відбирається, то вона повинна якусь допомогу, або узнати, або спросити, вона нічого цього. Батюшка тут такий, я не можу сказати, що він батюшка такий макуха, як він мені сказав лічно це. Я, говорить, Шевчука ми довели, говорить, до інсульта, говорить, ми доведемо і Бойка до інсульта. Це лічно мені було сказано тут.